У Москві до 6 років колонії суворого режиму засудили соліста Большого театру Павла Дмитриченка. Його звинуватили в організації нападу на свого художнього керівника Сергія Філіна. У січні цього року чоловікові плинули кислотою в обличчя. Щоб врятувати зір, він переніс 20 операцій. Виконавця злочину теж покарання. 10 років отримав безробітний Юрій Заруцький за те, що облив кислотою Філіна. Інший чоловік Андрій Ліпатов, який завіз Заруцького на місце злочину, засуджений до 4 років ув'язнення. На думку слідчих, Дмитриченко був невдоволений розподілом ролей у постановках і грошей за виконання. Соліст лише частково визнає свою провину, його адвокати хочуть оскаржити вирок.